В литовському місті Швентої, що розташоване поруч із Калінінградською областю, місцеві жителі зараз помітили військові літаки у небі. Гул літаків, а також спалахи, неабияк зараз налякали жителів цього міста, адже про військові навчання авіації НАТО, зокрема, їх ніхто не попереджав. Пізніше цей інцидент прокоментували у командуванні Збройних сил, і там повідомили, що літаки брали участь у військових навчаннях із поліцейського супроводу саме повітряних суден.